Проект надихає створений на підтримку талановитій молоді, які прагнуть знайти себе та займатися улюбленою справою. Серед учасників круглого столу були запрошені люди, які є прикладом успішної особистості. Мета проекту і головний посил, меседж, як зараз прийнято говорити, що кожна дитина може досягти будь-якої вершини. Головне – правильно, чітко формувати свої цілі і мати бажання для цього. Одним із етапів нашого проекту також є створення книги, яку наразі ми анонсуємо в даній школі і будемо анонсувати в кожній школі Житомирщини, щоб діти побачили приклади успішних особистостей і розуміли, що ці особи, ці персони досягли успіху завдяки тому, що багато працювали, мали мету і працювали над собою. Своїми історіями успіху із школярами поділилися і представники органів місцевого самоврядування. Сьогодні стартував цей проект «Надихай». Я думаю, що дуже важливий проект, коли треба не впустити той момент, надати дитині впевненість в собі, в своїх силах, щоб вона могла формувати свій світогляд, тобто стати успішною людиною. А ще проект націлений на виховання соціальної свідомості нашого суспільства та створення позитивного іміджу держави. Він унікальний, тому що акумулює думки і погляди успішних, цікавих особистостей, пов'язуючи різні сфери – ділові, культурно-мистецькі. На мою думку, успішна людина – це та, яка досягла своїх цілей в житті. Тобто кожна людина ставить перед собою певну ціль. І коли вона її досягає, це є успіх. Але однієї цілі це не обмежується. Тобто, наприклад, на даний час для мене ціль в житті – добре закінчити школу золотою медаллю. А наступним етапом – це добре закінчити університет і бути кваліфікованою людиною з гарною освітою і професією. Ну, я абсолютно підтримую Наташу, щоб дійсно в цей період нашого життя ми повинні якось сформуватися і йти далі успішними людьми. Таких зустрічей в області відбудеться більше 30, а результатом стане презентована книга-енциклопедія успіху – дослідження теми реалізації особистості. Адже в рамках ініціативи президента України Віктора Януковича надзвичайно важливим елементом для самодостатнього майбутнього кожної дитини є якісна освіта.